Це Роман Моргун із села Вищі Луб'янки з Бараського району. О 13:30 приїхав до Тернопільського медичного університету, щоб подати документи на вступ до магістратури. До цього я навчався в Чорківському медичному коледжі, закінчив його благополучно в 2015 році. Навчався 2,5 роки, спеціальність зубної техніки. І зараз вирішив трошки просунутися вперед і поступити на стоматолога. Зареєструватися на вступ до вишу Роману Моргуну допомагає заступник відповідального секретаря приймальної комісії Антон Гантімуров. Основний перелік документів, по якому ми набираємо студентів, це в нас зараз іде подача на базі молодшого спеціаліста, це диплом молодшого спеціаліста, це додаток до диплома. Для хлопців обов'язково повинен бути або приписний, або військовий квиток. Оригінали, всі копії ми затверджуємо нашими власними печатками приймальної комісії. Ну і 6 фотографій, 3×4 діловий стиль, 2 конверти. І процедура реєстрації в нас займає буквально декілька хвилин. Все було дуже організовано, черга була спланована, всі були по записах, ми прийшли. Документи були підготовлені ізначально, тому що на сайті була вся інформація, яка потрібна. Зовсім легко. І після здачі всіх копій показу оригіналів мені вручилось таку розписку, з якої я мав би 24 числа прийти на внутрішній екзамен. За словами відповідального секретаря приймальної комісії Ігоря Драча, очікують, що цьогорічне навчання зарахують близько 1000 студентів і що Міністерство освіти і науки України виділить для них близько 300 місць на державній формі навчання. Значною популярністю користується, звичайно ж, медицина, стоматологія. В останні роки ріст інтересу до фармації. Цього року ми не приймаємо на заочну фармацію на базі повної середньої загальної освіти, тому чекаємо, мабуть, більшого попиту на денну фармацію після школи, тобто на базі повної середньої загальної освіти. І традиційно в нас популярна заочна форма навчання фармація і медсестринство. Це для тих абітурієнтів, які вже здобули базові знання, і фактично більшість з них вже працюють. Але вони хочуть підвищити свій рівень для того, щоб і більш кваліфіковано обслуговувати пацієнтів і клієнтів, для того, щоб займати відповідні посади, то також ці напрямки популярні. Ми знаходимося у Тернопільському національному економічному університеті. 15:00. На цю годину документи на вступ до цього навчального закладу подали понад 400 осіб, каже відповідальний секретар приймальної комісії Олександр Шашкевич. Тут розпочинається шлях вступника, де ми вносимо фотографію вступника до електронної бази. Вся система автоматизована, і звідси вже наш вступник потрапляє до головної зали приймальної комісії. Тут працює понад 35 осіб, які допомагають кваліфіковано надати допомогу вступниках за всіма освітніми ступенями. Серед абітурієнтів, які подають документи на вступ до економічного університету, прийшли близько 10 осіб пільгових категорій. Це одна із них – Анастасія Чуйко із Чорткова. Я прийшла на цю кафедру поступити на психолога, тому що я дуже люблю з людьми розмовляти, допомагати їм, шукати виходи з любої ситуації. Окрім стандартного пакету документів, які подають абітурієнти, особи пільгових категорій мають подати документ, який підтверджує, що цей вступник дійсно є пільговиком. Ми сьогодні принесли документи, копію медичного висновку, яка завірена Івано-Франківським регіональним центром. В березні місяці ми проходили комісію, і на комісії треба було зробити такі довідки, які, ну, щоб нас допустили до ЗНО. А в зв'язку з тим, що нам не могли створити спеціальних умов, то нам дали офіційну відмову з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості знань. Дали нам таку копію, яка завірена печаткою і підписом. І витяг з того протоколу, що нам не могли створити спеціальні умови, і тому нас не допустили до ЗНО, але з цими документами можна навчатися дітям з інвалідністю в вищому навчальному закладі. В реєстрації пільгової категорії більше потрібно підтримки зі сторони викладачів через те, що є відповідні документи, з якими ми не постійно працюємо. І через те нам потрібна їхня більша консультація, через те, щоб правильно вести дані. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.